Кілька тижнів тому уряд доручив Нацбанку посилити вимоги до позичальників фізичних осіб. Гроші, які мали піти на споживчі та інші позики населенню, керманичі захотіли переправити в реальний сектор економіки. Зокрема, на кредити підприємствам металургійної та хімічної галузі. Можна припустити, що на дуже вигідних умовах і за вибірковим принципом. Обмеження споживчого кредитування, на що стверджують Національний банк, Кабінет міністрів, що це якоби для того, щоб покращити економічну ситуацію в країні. Якщо б ми обмежили виключно там споживче кредитування в межах мобільних телефонів, ноутбуків і, скажімо так, пральних машин, то, можливо, це якось би десь частково залишило кошти в обороті і не створювало би якихось проблем. Но на сьогоднішній день споживчим кредитуванням є автокредитування, тобто автопром, який дає досить великий дохід в державну скарбницю. І саме головне – це будівельний бізнес. Утім, для багатьох пересічних українців в умовах стрімкої інфляції звичайні споживчі позики – це єдина можливість купити так звані товари тривалого вжитку, а іноді чи не єдиний спосіб протриматися від зарплати до зарплати. Є побутові товари, які хочеться мати, йде вперед життя, технології розвиваються, їх треба купувати вовремя. Тому потрібно такі кредити мати. Благодаря потребительскому кредитованию, я думаю, развивается вообще экономика в Украине, потому что осуществляются продажи всех товаров. Мне нравится, что есть кредит, потому что без кредита я бы, например, не взяла ту вещь, которую я взяла в магазине. Самі банкіри кажуть, що споживче кредитування не згорнеться. Втім, його обсяги дійсно зменшуються. І серед основних причин – дефіцит гривні у фінансовій системі. Скажімо, кінця серпня ми спостерігаємо постійний і жорсткий голод ліквідності. Тобто банки обмежені в ліквідності в національній валюті. Відповідно, починаючи з цього періоду, вони поступово зменшують обсяги кредитування. В зв'язку з кризою ліквідності поступово зростають ставки по депозитах, відповідно, що приводить до того, що і вартість кредитів різних, і споживчих, і скажімо, то іпотечних, і автокредитів, і кредитів для корпоративних клієнтів, вона зростає. Чому виник брак грошей? З одного боку, у світі продовжує поширюватися боргова криза, з іншого, Нацбанк штучно тримає курс гривні і для цього обмежує грошову масу. Заходи примусового ручного керування Національним банком, коли не працюють правила ринкової економіки, коли працюють правила, хто директор, то ти правий, скажімо так. В такому випадку через зарегульованість банківської системи, валютного ринку, ми штучно тримаємо гривню, штучно тримаємо курс гривні для того, щоб не виникла інфляція. Але штучно економіку в ручному режимі ніхто, нікому ще не вдавалося її регулювати. Тому в результаті рано чи пізно вона доходить до крайньої межі. Обіцянки банкірів про те, що слідом за депозитними ставками опускатимуться кредитні, не справдилися. Ситуація зворотня. І іпотека, і автокредитування, і споживчі позики дорожчають. Ще влітку були пропозиції від різних банків, наприклад, по іпотеці в районі 14%, то зараз, коли деякі банки залучають депозити під 25%, мені здається, що така пропозиція неможлива, а іпотеку звичайному громадянину, споживачеву, брати іпотечний кредит під 30 річних – це просто недоцільно. Тому що з такими ставками, безумовно, ні економіка, ні банки, ні клієнти не можуть існувати. Найбільше можуть постраждати в цій ситуації позичальники, що наважилися взяти довгострокові кредити із плаваючими ставками. Тобто такими, які можуть змінюватися банкірами в односторонньому порядку. Ось такі вони – особливості вітчизняного кредитування.